Всім доброго здоров'я, я Андрій Жильотер, психолог. Дивіться, зараз в суспільстві назріває такий розкол всередині, який пов'язаний з тим, що ми починаємо одного одного звинувачувати. Хтось поїхав, хтось залишився, хтось робить більше, хтось менше, хтось говорить українською, хто-то на русском язикі. Чому цей розкол відбувається, чому ми звинувачуємо одного одного і як себе психологічно треба налаштовувати, зараз в цьому відео. Почнемо з головного, з причин такої поведінки. Їх три. Перша. Все це є проявом психологічної травми, яку отримали всі ми, без виключення. Отримали в той день, коли побачили, як гинуть наші громадяни, як руйнуються наші міста та звичне життя. Травму отримали всі. Тому що війна прийшла не в окреме місто, вона прийшла в серце кожної людини. Друга причина. Ми не знаємо, як себе поводити, тому що нас ніхто не готував до війни. Як, наприклад, військових. Тому не кожна людина здатна витримати таке напруження і такий тиск. І третя, найголовніша причина – ми звинувачуємо інших людей, своїх же українців, лише тоді, коли ми всередині звинувачуємо самих себе за страх, за розгубленість і за нерозуміння, як жити. Ми приносимо себе в жертву. Як? А заганяючи себе будь-якою роботою. Ми здаємо кров, ми волонтеримо, ми допомагаємо на блокпостах, записуємося до тероборони, розвозимо їжу, робимо будь-що, навіть не вміючи цього робити. Далі ми починаємо вимагати такої ж самопожертви від інших людей. І тих, хто робить менше за нас, ми засуджуємо та знецінюємо. Але на цьому ми не зупиняємося, і ми починаємо закипати злістю до тих людей, хто зараз знаходиться у безпеці та у комфорті. Ну і на сам кінець така людина починає прагнути справедливого покарання для тих, хто з її точки зору зробив для країни менше, ніж вона. І саме такий настрій він і призводить до розколу всередині країни. Перше, найголовніше, це треба перестати звинувачувати себе. Якщо поїхав, це нормально. Якщо залишився, це нормально. Головне, що живий, головне, що українець. Далі, не порівнювати себе з іншими людьми. Хто більше зробив, хто менше. Це справа кожної людини, це її вибір. Третє, дуже важливе, фундаментальне, це самостійно, я підкреслюю, самостійно вирішити, чим я можу допомагати країні, якими своїми знаннями та навичками. Четверте. Не звертати увагу на те, де я є географічно. На західній, в центрі або за кордоном. Головний орієнтир – це наша Україна і наше спільне майбутнє. І п'яте. Нагадуйте собі, що коли ви приймали рішення, то ви зробили найкращий вибір з усіх можливих для вас на той момент. Тому ви ні перед ким не повинні виправдовуватися. Отож, давайте свідомо цю енергію ми направимо на підтримку нашої держави, нашого президента, наших збройних сил та на підтримку одне одного. Тому що, дивіться, перемога вже дуже скоро буде за нами, і я бачу, як в країну сюди хлинуть інвестиції, фонди, як все буде відбудовуватися, як сюди будуть приїжджати люди, тому що ніхто зараз до цього моменту не вірив, що ми в 28 разів менші за Росію, та ми є переможемо. І це відбудеться дуже скоро, тому підтримуємо одне одного, а не звинувачуємо. І перемога скоро буде з нами. Слава Україні! Тримайтеся!